Простимо даний вираз. Крінність двох відняти корінність 5 у квадраті. Для спрощення цього виразу пригадаємо формулу квадрата різниці. А відняти Б до квадрату. Отримуємо А квадрат. Відняти подвоєний добуток А на Б. І додати Б квадрат. Отже, при розкритті дужок маємо корін з 2. До квадрату. Відняти подвоєний добуток корінь з 2 помножити на корінь із п'яти і додати корінь із п'яти до квадрату. Отримуємо 2, відняти два корінь із 10 і додати 5. Додамо двійку та п'ятірку, отримаємо 7, відняти 2, корінь із 10. Отже, даний вираз спрощений, і завдання виконано.